Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях камерний хор «Кредо» у складі керівниці Катерини Токало, Андрія Черенюка, Назарія Панасюка та Владислави Ковальчук. Отож, ми раді вітати сьогодні вас у студії 12-го каналу. Маленький склад великого колективу. Що ж почалась історія камерного хору «Кредо»? Наша історія почалася з служіння в церкві. Започатковували храм Холмської ікони Божої Матері, той дерев'яний, я думаю, всі пам'ятають в Луцьку. От, і наш славетний діяч, заслужений діяч мистецтв України Василь Мойсіюк зібрав таку невеличку формацію людей-хоровиків, які започаткували оцей хор, як церковний хор при храмі для служіння. От, і це було 2009 року на свято Воздвиження Чесного Хреста. З того часу ми служимо безперервно, храм розбудовується, хор росте, ми вже виросли до 24 практично чоловік. От, це великий склад. Це великий склад, люди в нас різного віку, від 16 до найстарший, десь 56, напевно, біля 60 років. От, але в нас немає відчуттів от того контрасту віку. Ми всі практично, от, особливо в поїздках, в таких неформальних обстановках, ми всі як одна родина, як одного віку. У вашому колективі всі професійні музиканти співають? Чи є люди-аматори, яким дуже подобається і вони мають від природи? У нас глибоко аматорський колектив. Є музиканти, хоровиків в нас троє. Троє хоровиків, є кілька викладачів педагогічного коледжу, піаністка, баяніст, так, з професійною освітою. Катерина. Керівник. Керівник Катерина. Так, тільки я з професійною освітою вищою, в мене консерваторія львівська. І є в нас стоматологи, в нас є рекламісти, так, Оленко? Так. У нас є просто школярі, 16 років. Я знаю, що є актор музично-драматичного театру. Так, Ігор Зінчук. Ігор Зінчук. Він, до речі, не має музичної освіти. Адміністратор салону краси в нас є. Так, адміністратор салону краси. Тобто Андрій... це в першу чергу йдуть співати душевне люди, покликання. Що мають душевне покликання співати. Так. Тобто, як, я не пам'ятаю заповідь, там, де говориться, що якщо людину Бог наділив талантом, то вона його не повинна десь ховати, закопувати, а не які його реалізовувати. Тому, якщо людина любить співати і хоче це робити, то чому б це не зробити у славу Божу, як кажуть. Так, так. Хлопці, ви молоде покоління, так розумію, хору. У вас є музична освіта? Чи ви навчаєтеся зараз? Ви є студентом? Я закінчив музичну школу, але зараз навчаюся в Лесі Українки. І все. Тобто ти в інституті мистецтв навчаєшся? Вивчаєш музичне мистецтво? Ні, я зовсім на іншому факультеті, тобто не зв'язаний з музикою, але так склалося. Ну, на інформаційних системах я навчаюся, на програміста. Тобто у вас росте готовий піар-менеджер вашого хору. Назарій, а ти? Я закінчив також музичну школу. Зараз навчаюся у педагогічному коледжі по музичній спеціальності. Тобто в тебе є вже так. Фактично початкова музична освіта, навіть професійна. А взагалі важко, Катерина,
працювати з людьми, які, ну, можливо, не всі знають музичну грамоту. То це важко. Тому що я розумію, слухаючи ваші твори, що твори складні, професійні, тобто це мають виконувати люди, які мають музичну освіту, які мають розуміння такого високого хорового мистецтва. Чи важко працювати з таким колективом? Це дуже важко, але коли є бажання, то немає нічого неможливого. Інколи професійні співаки менш змотивовані, ніж наші аматори. Історія того, як люди потрапляли в колектив, різна, але кожного зі сльозами на очах. Телефонували: можна, я хоч постою біля вас. А потім з них виростали співаки. І в них такий швидкий прогрес, що я сама дивуюся. Різні методи. На слух, на нюх, записую на диктофон, зустрічаюсь індивідуально, зустрічаємося партіями, плескаємо, стукаємо. Тобто, от видумуємо різні форми роботи для того, щоб це зробити ансамблево, чітко. По вертикалі, по горизонталі, стрій, динаміка. Це складно, але це того варте. Варте того, коли люди приходять на церковну службу, там на літургію, чи на вечірню, чи на великі свята, вони приходять слухати хор, тому що коли звучать божественні ангельські голоси, і тоді мені здається, що небеса ще більше відкриваються, так, і молитви більш доступні, і вони більш такі чуттєво чутливі. Оголяється людська душа, люди дуже багато до нас підходять і дякують. Ну, ми намагаємося відкинути свої життєві турботи під час літургії. Я закликаю всіх, прошу до того. Кожен зі своїм приходить. Ми стараємося це втишувати і на славу Божу. От літургійне служіння – це основна наша задача. І це такий трамплін для нас, для розвитку. Воно в нас змінює, кожна літургія змінює людину під час Євхаристії. Це відбувається чудо. І воно нас надихає, з'являються інші думки, з'являється інший настрій. І тільки тому ми рухаємося вперед. Я чула таку думку, що коли відбувається трансформація, особливо людей, які співають в церковних хорах, що вони мають особливий захист, тому що вони постійно проспівують за священником піснеспіви і читають молитви, проспівують молитви, і для того вони в житті мають більший захист. Це правда? Чи ви відчуваєте це на собі? Відчуваємо. Ми відчуваємо, правда? У нас кожна поїздка зараз починається молитвою, закінчується молитвою. І навіть як би не було тяжко на другий день вставати на літургію, ми йдемо. Тому що ми мусимо подякувати за те, що у нас все склалося, дорога була благополучною. Ми відчуваємо це. Як ви вирішили, співаєте собі в хорі, співаєте в церкві, співаєте літургії. Як ви вирішили розширити горизонт? Так, як ви стали лауреатами всеукраїнських конкурсів? І взагалі, звідки ідея така впевненість, що от мої хористи, от вони зможуть заспівати на таких престижних конкурсах і зайняти місця? Напевно, початок цьому, точніше, не зарубали нас, наш настоятель. Тому що церковний хор – це так, якби, рамки, такі обмеження для людей, асоціація. І він у всіх моїх думках, у всіх моїх таких нетрадиційних ідеях підтримував. В репертуарі ми співаємо латинською мовою, ми співаємо різними мовами. В інших парафіях, напевно, би священик не дозволив того робити. Він мене підтримував у всіх нових ідеях, ми їх втілювали в життя. От, і далі вже цей такий подих, він розвинувся. Мені хочеться співати різну музику. Напевно, це моє таке прагнення. Я їх заставляла спочатку, потім вони війшли в смак і вже самі без цього не можуть. І ми приїжджаємо, куди ми поїдемо далі? А що ми будемо нове вчити? Тобто, питання до Владислави. Куди ви плануєте поїхати далі? І які поїздки були самими яскравими? От, ви знаєте, Тетяна, хочу вам сказати, що кожна поїздка, в яку ми їдемо, це надзвичайна подія для нас. Тому що всі люди мають основні роботи, всі люди мають якісь заняття свої, сім'ї, маленьких дітей. У нас Катерина Андріївна їздила на конкурс у Київ з двомісячною дитиною, наприклад.
Ну, це я вважаю, що це подвиг. Подвиг. Да, тому що це фанатична це любов. Це фанатична любов, так. І для нас кожна поїздка є особливою в всіх планах. Тому що ми не тільки їдемо суто... Виступили і поїхали назад. Ми обов'язково йдемо гуляти. От зараз ми були в Івано-Франківську, нам робили екскурсію по Івано-Франківську. Ми були надзвичайно подивовані цим містом. Ми любимо зайти у всі храми, в які встигаємо. Ми любимо домовитися, додатково літургію заспівати. Тобто цей рух такий, ми якщо їдемо, режим нон-стоп. По ходу, я видумую, ще якісь штуки. Ми вже такі йдемо, немає ні сили, ні здоров'я, їсти хочемо. Але ця духовна їжа, воно, напевно, щось більше. Тобто це з нами якісь творяться дива. Як ми дійшли до того лауреатства? Як ви взагалі от вирішили... Хлопці, ви їздили на цей конкурс? Це відомий, престижний конкурс. Його знають всі хоровики, особливо які співають в хорах і керівники колективів. Це всеукраїнський конкурс, хоровий конкурс імені Миколи Леонтовича. Кожен українець дотичний до творчості Леонтовича, а особливо хорова музика, це рахується якби основа, так, хорової музики. Обробки Леонтовича і народних пісень. Ви були на цьому конкурсі? Раніше навіть не чув, якщо чесно, про такі конкурси. Тобто уяви такої не було, що можна десь взяти участь, не тільки в залі посидіти, послухати інших хорів, а й взяти участь безпосередньо в цьому конкурсі. Як готувалася програма? Назарі, ти знаєш, як готувалася програма? Як ви вибирали твори? Там був певний твір. Я знаю, що на конкурсах завжди є один конкурсний твір. Угу. Я думаю, що це був Леонтович твір. Так. Обов'язковий, який ви всі виконували. А як ви підбирали інший репертуар, щоб знати чітко, що ви отримуєте перемогу? Були вимоги дуже серйозні. Твір 16 століття, бароковий твір. Твір сучасного українського композитора не пізніше 2000 року. Твір доби класицизму українського композитора і п'ятий твір на вибір. Тобто солідна це велика така, програма. Дуже скільки велика часу? Програма. Тривалість програми? Регламент 25 хвилин, ми вклалися в 22. Я думаю, щоб не бути такими багатослівними, для глядачів 12 каналу ми запропонуємо фрагмент української народної пісні, яка прозвучала саме на конкурсі імені Миколи Леонтовича. І я думаю, що вона була такою знаковою, яка й принесла перемогу камерному хору «Кредо». Звичайно, вражаю. Здається, звичайно, українська народна пісня, але в такій цікавій обробці. Я, наприклад, її вперше чую. Це саме оцей твір був запропонований як конкурсний. Так. Хто його вибирав? Журі? Конкурсу? Було на вибір два твори. «Зайчик». Угу. «Зайчик» знають всі. А я вибрала цей твір, бо його не знає ніхто. Мені цікаво працювати з чимось новим. От відкривати нові грані. Вибирала я. В принципі, я не дуже радилася. Я тако зроблю вигляд завжди, що я пораджуся. Але... Ми подумали, і я рішила. Ми подумали, і я рішила. І ми попали в десяточку. У нас воно вдалося і по характеру. Ми його оживили рухами. Осучаснили. Осучаснили, так. Ми його оживили акторською грою нашого артиста Ігора Зінчука. І ну, йому так смачно було. Публіці дуже сподобалось, що ми були такі живі. Ось. Зараз взагалі хорове мистецтво, споглядаючи, я ж ну, переходить на інший рівень. Більше використовується дуже багато театральних різних моментів, також дуже широко використовується світло.
в виконанні хорових творів. Які фішки використовуєте ви? Ну, ми почули, що використовується акторська гра Ігоря Зінчука, звичайно, звучання голосів. Що ще ви використовуєте під час підготовки творів для ми дітей? Стоїмо перед дзеркалом в балетній залі і дивимось на свою міміку. А у вас є репетиційна зала і у вас там є дзеркала? Ми ходимо в 4-ту гімназію. Ходимо. Так, через дорогу переходимо після літургії, я всіх заганяю, і ми йдемо в балетний зал, там є зеркала, і відпрацьовуємо там рухи, відпрацьовуємо міміку, як ми виходимо, як ми заходимо, як ми один на одного дивимося. Тобто це дуже важка робота, ми кожен міліметр мусимо відпрацювати, щоб воно було на автоматизмі. Особливо для аматорів, які не мають досвіду, це складно. І це підготовка була з січня місяця 2021 року, а конкурс, перший тур відбувався 12 червня. Тобто ви півроку готувалися до конкурсу? Ми півроку готувалися до конкурсу. Ну, результат видно на лице. Де ви ще виступаєте? От ви їздите на конкурси, які площадки, де ви співаєте? Ну, ми почули, що літургія, основне ваше місце призначення – це храм. А де ще ви виступаєте? Ми дуже любимо фестивалі. І так по циклу церковного року, переважно вони є різдвяні і пасхальні. От ми собі в цьому режимі так і їздимо. Готуйтесь до різдвяних і пасхальних. Так, місто Львів, місто Київ, от відкрили для себе Івано-Франківськ. Рівне. Рівне. Вінниця. А ми ще в Києві були на Пентікості. Так, на Пентікості. Там, це фестиваль хоровий. Це був конкурс церковних хорів. Але він трансформувався у фестиваль останній рік перед ковідом, тому що відбувся перехід оцей конфесійної православної церкви України. Там був Московський патріархат, і ця парафія Спасо-Преображенська, вона перейшла в православну церкву України, і тому от так, Пентікостія перетворилася у фестиваль. А з ковідом, ну, взагалі... Багато змін в житті. Так. А взагалі, от в колективі вас, які є традиції? От, наприклад, ми вже почули, де відбуваються репетиції. От, взагалі, як ви збираєтеся? Чи часто ви збираєтеся? І чи ви дружите поза колективом? Ми збираємося часто. Я тільки, як хочу дати якийсь відпочинок, мене вистачає на день, а потім я починаю думати, так, треба кудись рухатись. Треба кудись рухатись. І воно, я шукаю, воно мене знаходить. І ми, так, в мене ідея, всі, і ми відповідно робимо. Ну, неправда, правда? Владислава знає по-іншому. Твори, які не традиційні для нашої культури, тобто сучасні твори, і спіритчуелс – це більш така американська музика, я так розумію. Як ви вирішили і наважились співати таку музику? Чи це був такий задум, щоб саме... Кажуть, добити журі, до фінального завершення сказати, ось так, вони отримали це. Цікаве дуже запитання. Найскладніше нам було із спірічуелсом, хоча він по фактурі не є складний, він найпростіший. Але ментально, так, по музичній фактурі він є найпростіший, але ментально, по відчуттю внутрішньої свободи, він нам видався найскладніший. Тобто цей український грустін, ну, у нас є таке. І свобода американська, внутрішня, ми над цим працювали. Ми говорили багато. Ми висвітлювали звук. Ми адаптували іншу манеру. Так. І навіть перейти з одної ніжки на другу, це для когось була проблема. Тобто це вихід з зони комфорту. Але будь-який вихід з зони комфорту дає приріст кожній людині, який потім втілюється в ту сферу, в якій вони працюють. Ось так. Я думаю, що «Spirituals» у виконанні камерного хору «Кредо» саме і зараз ми переглянемо з глядачами 12-го каналу. Judgment day, and every poor soul that never did pray will be led to praise and divine.
Отож, колектив багатогранний, багатожанровий, співаєте різну музику. Про що мрієте і хто допомагає розвиватися вашому колективу? Я розумію, що кожен учасник допомагає колективу, тому що вже він є невід'ємною складовою колективу. Хто ще? Які люди є вашими такими натхненниками, які допомагають вам? В першу чергу нам допомагає настоятель, митрофорний протоієрей, декан Луцький міський Михайло Онищук. Він нам спонсорує костюми, в нас є два види їх. Білі вишиті сукні, сорочки і оці сині сукні, в яких ми їздили на конкурс. Останнім часом ще ми маємо підтримку від Тетяни Федорівни Гнатів. Це департамент? Департамент культури, директорка. Так. Вона нам дозволила провести наш концерт-презентацію, який відбувся 12 жовтня, ми робили перед другим туром конкурсу. Ось, її зацікавив наш колектив, і я дуже надіюся на цю співпрацю. Нам дуже потрібна підтримка фінансова для того, щоб ми не розпорошилися. Тому що на ініціативі далі, ну, важко. Тобто не хочеться бути на тому самому рівні. Вже хочеться більше і більше, більше. А для того, щоб робити більше, більше, потрібний час. А люди жертвувати його в ущерб своїй сім'ї, ну, це складно. Тому я надіюся, вірю, що у нас буде підтримка фінансова, і ми зможемо розвиватися. Розвиватися на благо не тільки наше, а благо нашої області, нашого міста. Щоб була підтримка, потрібно себе постійно показувати. Тобто, найбільше виступати, презентувати себе як колектив. І тоді я впевнена в тому, що знайдуться люди, які захочуть вам допомогти. Як ви розвиваєтесь в цьому напрямку? Ну, тут трудно, тому що нам треба цього вчитися. Ми продукт ще от вміємо зробити, а як його правильно подати, це вже йде музичний менеджмент. Але того, я знаю, того, що у вас має відбутися ваш сольний концерт. Так. Можна трішечки прорекламувати і розказати, що це буде відбуватися, де він буде відбуватися і чи кожен може завітати до вас на свято? Так, звичайно. Концерт буде відбуватися 23 січня о 16 годині, це є неділя. За підтримки Департаменту культури, ось вхід буде вільний, запрошуємо, будь ласка. Концепція... А де він буде відбуватися? В Палаці культури. Міста Луцька. Так, в Палаці культури концепція. Він називається «Різдво в просторі і часі». Там ми будемо виконувати барокові мотети «О Магнум Містеріум» та «Ходії». Це 16 століття, тобто, ну, щоб відповідала назва, тому ми будемо виконувати. Будемо виконувати різдвяний гімн Франції, Німеччини, Польщі, різдвяні піснеспіви. Так, я нікого Італії. Не забула. Італії. От. І якщо в просторі і часі, то перше таке от відділення буде закінчуватися сучасною американською обробкою Щедрика. Ось. Я думаю, це дуже цікаво. Ну, так, це цікаво. Я сама не чула німецький гімн різдвяний. Може, я чула, не знала, що це він так, саме так називається. Я думаю, що це цікаво навіть пересічним таким любителям музики, особливо такого різдвяного духу, піти і послухати. 23 січня о 16:00 в Палаці культури нашого міста. Що ще буде цікаво в вашому концерті? Що ще буде цікаво? Хочеться людям дати свого українського, звичайно. Тобто, і будемо виконувати українські народні колядки, які знають всі. Тому що це завжди, завжди душевно, це і близько, завжди близько, і зрозуміло, звичайно. Щоб наповнитись. І щоб наповнити наші свята ще більшими такими різдвяними мотивами, різдвяними мелодіями і віншуваннями, на завершення нашої передачі хочу просити учасників камерного хору «Кредо» виконати українську колядку для глядачів 12 каналу. Колядочка, колядочка, хороша я, хороша величка.
решта буде на концерті. А я сьогодні дуже щиро дякую вам за нашу зустріч, за це божественне злиття голосів у студії 12-го каналу. Хочу нагадати, що сьогодні в нас в гостях був камерний хор «Кредо» під керівництвом Катерини Токало, а з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».